Виграв тендер, виконав усі умови контракту і отримав підозру, що нібито поставляв немедичні вироби. Це про Олега Гудеша, директора медичного центру Good Medical в Ужгороді, найбільшого імпортера виробів у Закарпатті. Розглянуто скаргу директора приватної фірми про визнання безпідставними та скасування повідомлення про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Судове засідання відбулось без участі прокурора. Скаржник аргументував свої доводи тим, що докази, які зібрані органами досудового розслідування, не підтверджують підозри. Відтак, за результатами розгляду, у задоволенні скарги було відмовлено. Справа була така: у березні цього року, побачивши тендер на закупівлю медичних костюмів на Прозоро, витримали всі процедури і поставили за 2 місяці костюмів на 57 тисяч гривень. Це була майже нереальна задача, тому що не літали ні літаки, не їздили ні поїзда, ну так, ремарочками чартери замовляли. І потім, коли побачили, що цього недостатньо, ще й запустили виробництво в Україні повним обсягом, ну, результатом стало те, що ми виконали контракт в повному обсязі, не просрочили ні на один день. 17 серпня без попередження вручили підозру, обшукали офіс та помешкання. Пан Олександр каже, його свідчення та експертизи, як вітчизняного, так і міжнародного зразка, проігнорували. Вони зробили лабораторію, нібито костюми погані. Коли ми почали перевіряти цю лабораторію, написали офіційний запит в Національне агентство з акредитації України. Національне агентство акредитації України написало, що ця лабораторія взагалі не мала права проводити такі дослідження, і вони не акредитовані. Я вимушений був в свій захист звернутися в міжнародну лабораторію, це Євролаб, міжнародна лабораторія, яка мені на сьогоднішній день видала сертифікат додатковий, в якому свідчить, що ми відповідаємо всім українським, європейським, американським нормам, тобто ми є повністю якісні. Історія на цьому не закінчується. Олег Гудеш розповідає, правоохоронці звинуватили фірму у відсутності права продажу медичних виробів. Звернулися в Держлікслужбу, яка є контролюючим органом по виробам медичного призначення, яка відписала офіційно, що ми є виробником, ми мали на це право, наші вироби є медичними. На що прокуратура і міліція просто сховала ці докази від суду, і ми вимушені були зараз от їх надавати, ну, якби від себе. Всі документи представили в суді під час розгляду скасування підозри. Засідання відбулось без участі представників поліції та прокуратури, які не взяли участь у розгляді скарги. Хоч суд скаргу не задовольнив, Олег Гудеш буде апелювати.